тобі потрібен новий мейк, аби стати міс Делайт. Тримай це. Фух, а то вже нудник. Гаразд. Ой, не годна зняти окуляри. Ауч. Було боляче. Все, можеш розпочинати. Я готова. Нарешті. Тоді до роботи. Спершу нафарбуємо губи. О, ні, я не хочу. Не крутися. Я не хочу цього робити. Доведеться. Не буду. Мені це вже остогиділо. Сиди тихо. Припини. Я ж сказала, що й так гарненька. Ага, поглянь тепер. Правда, крутизно. Мені подобається. Ти найкращий. Ай, відпусти мене. О, ні. Гадаю, дитинка почала штовхатися. Чи можеш поглянути, що із нею? Нема питань, подруга. Поглянемо. Щось малюк забагато крутиться. Може, музика його заспокоїть? Чи допомогло? Ой, він почав танцювати. Що ж вдіяти? Маю ідею. Трум-трік. Сподіваюся, спрацює. Агоу! Ха, зараз я тебе схоплю. Аго, куди летиш? Зачекай. Ну, я допоможу. Трум-трік. Піймала? Гадаю, масажер заспокоїть малюка. Ось. Так вже краще. Бррр, надто сильний режим. Фух. Здається, допомогло. Що там далі? Сорочка? Де би мені її взяти? Знаю. Оу! Так-так. Тут, напевне, має щось бути. Цікаво. Може, я знайду сорочку в шафці? Якась дивна світлина. Чи це ви розмалювали? Кумедно. А що всередині? О, морквина. Гадаю, вона мені знадобиться. Ходімо зі мною. Ось вона. Шапка Міс Делайт. Сорочка, напевне, там. Ну ж, бо відчиняйся. Оу! Тут замок? Його можна відімкнути за допомогою вподобайок. Друзі, мені дуже потрібна ваша допомога. Поставте вподобайку, щоб я змогла відчинити шафку. Я вас дуже прошу. Трум-трік! Ова! Дякую вам, красно. Люблю вас. Все, шлях вільний. О, ні! Фух, ледве не попалася. Сподіваюся, ти не злякався? Хвилинку. А ось і сорочка. Сподіваюся, ніхто не буде проти. Трум-трік! Ходімо, малюку. Прясця, ледве не забула. Купи собі що-небудь. Чудово. Агоу, кетнепе. О, ти повернулася? Почухай мене, будь ласка. Якщо наполягаєш, якраз маєш щіточку. О, як добре. Дякую тобі. О, тепер і мені засвербіло. Тебе блохи? Перевіримо. О, ні, тільки не це. Ми зголодніли. Ми хочемо їсти. Жах, треба їх позбутися. Булава – те, що треба. Фух, полегшало. Що? Як це сталося? Я так довго її робила. До речі, мені це стане в пригоді. Гадаю, з цього можна що-небудь зробити. А вже ж, ось і час для морквинки. Трохи заточимо тут, ага, і трохи тут. Готово! О, зовсім інша річ. О, ні, вона зачепилася. Ой-ой! Гадаю, час зайнятися сарафаном. Мені це стане в пригоді. Аго, малюку, можеш посунутися? Нам так не стане тканини. Ух, набридло. Агоу, тобі не можна нервуватися. Може допомогти? Я й сама впораюся. Чудово. Це годиться. Ха, час для пранків. Бу-у-у. А, рятуйте. Агоу, це ж я. Не лякай мене так надалі. Я вже думав, мені гаплик. Злякалася? Що ж, час братися до роботи. Гадаю, непогано вдалося. Залишилося додати кружечки. Замало. Кетнепе, чи допоможеш? А вже ж. Затамуй дихання. Готово. Супер.
Чудово! Ова! Так гарно! Кетнеп, ти мене просто врятував! Дякую! Ледве не забув! Маю для тебе сюрприз! Справді? Ходімо, покажеш! Ми майже прийшли, поглянь! Так, що це? Гра для гендер-паті? Крутезно! Ти найкращий! То що, зіграємо? Я готова! Трум-трік! Ува, рожевий! Вибивай все! Нема питань! Трум-трік! Блакитний? Ну, ми поглянемо, що там далі! Кія! Ха, поглянь! Не дивлячись! І ще! Залишився останній! Наразі ми дізнаємось, хто переміг! Трум-трік! Поглянь, рожевого більше! В мене буде дівчинка! Ова! А це що таке? Я виграла приз! Цікаво, що там? Гадаю, щось чудове! Що, інструкція? Страшенна нудьга! Як зібрати брязкальце? Обійдусь! О, так миленько! Складемо половинки! Ха-ха, продовжимо! Така гарненька стрічка! Трум-трік! Тепер з'єднаємо! Чудово! Мені вдалося! Є ідея? Додамо листочки! Отримали яблуко! Так чудово! Малюку, чи тобі подобається? Дякую, Кетнепе! Трум-трік! Нумо далі! Ось ми й удома! Відпочивай, друже! То на чому ми зупинились? Тепер потрібна зачіска! А чому ця не підходить? Кетнепе! Нумо, я тобі допоможу! Скуштуй це! Гаразд! Яблуко! Вау! Такий гарний колір! Ну, ми скуштуємо банан! Ньом-ньом-ньом! Нічогенько! Залишився лимон! О, він же кислющий! Ой! Ого! Просто ідеально! А мені личить! Доведеться доїсти! Чогось бракує. А вже ж! Ла-ла-ла! Міс Делайт має бантик. Мені він теж потрібен. Ха-ха, схибила. Сподіваюся, вона не заперечуватиме. Чудово, так вже значно краще. О, животик! Чи можна погладити? Малюка? А вже ж! Чудово, путі-путі! Малюку, хто такий гарненький? Ти будеш наймилішим малюком. Все, годі. Ми разом гратимемо. Куди він подівся, га? Повернися. О, зачекай, я ще не завершила. Сховатись. О, я не пролізу. Ось ти де. Чи хочеш фокус? Так. О, ауч. Ха, маю ідею. Чудово. Тепер з'єднаємо все разом. Вийшов чудовий захист. Тепер до малюка ніхто не чіплятиметься. Ой, малюку, дозволь погладити. Ай, вкололася. Ото вредне. Сама така. Нарешті вдома. Тут ми в безпеці. О, ні, я всенька забруднилася. Просто жах. Це треба виправляти. Чи допоможеш? Фу, така гидота. То й що мені вдіяти? Скористайся цим. О, дякую. Почнімо з очищення. Спершу змиємо всенький бруд. Тільки змивай ретельніше. Вже краще, чи не так? Мій манікюр кращий. Спробуй бомбочку. Гаразд. Змішаємо всі інгредієнти. Додамо глітер і добряче розмішаємо. Чудово. Тепер розкладемо все по формах. А вже ж у вигляді яблучка. Сподіваюсь, все вдасться. Суперово, бомбочка готова. Час її випробувати. Трум-трік, крутезно. Подивимось, що скажуть мої нігті. Ой, чудово, просто ідеальний манікюр. Хочеш такий самий, Кетнепе? У жодному разі, мені і мій подобається. Що скажеш? Ой, гадаю, починається. Малюку, фух, треба телефонувати лікареві. Алло, хочеш, приїжджайте. Ох. А-а-а!
Я вже на місці. Потерпіть. Лікарю, допоможіть. Гадаю, почалося. Прошу, не стовбичте так. Тихіше, тихіше. Треба дещо перевірити. Не та кишеня. Благаю, покваптеся. А ось і він. Звичайна перевірка. Що тут? Так, ще хвилинку. Так-так. Лише 99%. На жаль, я не зможу вам допомогти. Мені це вже набридло. А що ви тепер скажете? Хвилинку. Ой, то ви міс Делайт. Чи довго мені ще чекати? Вибачте, можете лягати. Фух, хочеш. А ось і ваша міні Делайт. Ви лиш погляньте. Яка гарненька. Доню. А де подяка? Я така рада тебе бачити. Бувай. Ти неймовірно чарівна. Ну, ми збудуємо будиночок. Чи допоможеш мені? А вже ж, Люба. Нам знадобиться місце. Трум-тріт. Ого. Гаразд. Так, що скажеш щодо цього? Ова, дуже схоже. Моя улюблена частина. Треба повирізувати очі і рот. Чи можна я спробую? Гаразд. Тримай. Трум-трік. Ого, чудова робота. Це все жало. Дякую. Що ж зробимо далі? О, гадаю, я знаю. Трум-трік. Що? Цуценя? Поглянь. Ого, я теж спробую. О, ова. Те, що треба. Ходімо зі мною. Наш будиночок слід обтягнути тканиною. Не зволікатимемо. Пречудово. Так, чогось ще бракує. Оу! Ля-ля, має чудові кучері. Навіть у Рапунцель таких немає. А вже ж, нам потрібне волосся. Ого, не стовбич у моєму коридорі. Що за зачіска? Не чіпай. Ха, забирайся звідси, ти псуєш краєвид. Вітаю. Га? Це ще хто така? А, міс Делайт. Приміряй оце. Ха-ха, надалі не будеш таким агресивним. А для сміття місце в кошику. Благаю вас, припиніть! Ха-ха, так тобі й треба. Це геть не смішно! Ауч! А-а-а! Такий кумедний. До речі, крихітко, я можу позичити твій канекалон? Хвилинку, маю запасний. Ова, дякую. І вам дякую, міс Делайт. Так, значно краще. Крихітко, подобається? Ще як! Зробімо укладання! О, такий сильний потік! Як його зупинити? Хто-небудь кричав? Напевно, здалося. Я тут! Допоможи, він не зупиняється! Міс Делайт! О, бантик! Чудово! Крихітко? Благаю, допоможи мені! Тримайся, я вже йду. Чи з тобою все добре? Підводься. Ой, наче все на місці. Дякую. Фух, ти мене неабияк налякала. Тепер прикріпимо бантик. Нумо. Трум-трік, як тобі? Має розкішний вигляд. Ува, зачекай. А що там таке? Про що вона каже? Ага, це те, що нам потрібне. Ми можемо зробити з цього очі. Допоможеш? А вже ж, трум-трік. Гаразд, тоді до роботи. Зафарбуємо очне яблуко. Ні, чудово. Згодна, тепер моя черга. Потрусимо. Трум-трік. Ова, ми впоралися. Оце ти розумниця. Ну, ми їх встановимо. Ага, одну хвилинку. Перше око маємо. Все на місці. Ова, маю причудовий вигляд. Аго, в будиночку. Поглянемо. А ось вони тільки псують усе. Вони неабиякі хулігани. Бойовий режим. Чудово. Все працює. Ти
молодець! Ну, ми перевіримо. Це твій друг. Друга виявлено. Працює! Тепер наш будиночок захищено. Чого ж ще бракує? Я знаю! Дивись, що маю! О, то й що ми будемо з цим робити? Ну, ми зробимо усмішку. Гадаю, це може спрацювати. До роботи! Будиночку, усміхнися! Тепер ти маєш зубки. Апчхи! Агов! Вибачте, я застудилася! Ой! Ми мусимо тебе вилікувати. Потерпи трішечки. Ось так. Тобі так личить. Просто краса. Вона причудова. Я йду по ліки. Я про тебе подбаю. Ви лиш погляньте, хто це. Я ж казав забиратися геть. Тривога. О, ні, рятуйте. Надто пізно, мої лапи завдадуть тобі бобу. То й що мені вдіяти? А, ти не зможеш мене подолати. Я можу допомогти. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я змогла врятуватися. Я вас дуже прошу, хочеш, поки катнеп мене не дістався. Можеш не пнутися зі шкіри, мої лапи дістануть тебе. Прошу, покваптесь, бракує лише кількох вподобайок. Прошу, швидше. Так, ура, дякую вам, друзі, мене врятовано. Аго, виходь, годі ховатися. Я тобі її не віддам. Трясся, аго, відчиняй. Гаразд, ти ще пошкодуєш. Ге-ге, як тобі моя прикраса? Можеш не дякувати. Ге-ге, отримуй. О ні, що тут сталося? Крихітко? Все добре, вона всередині. Хто це скоїв? Крихітко, ти де? Ура, ти повернулася! Крихітко, виходь! Я така рада, що з тобою все добре. Треба із цим щось вдіяти. До роботи! Ось так краще. Ну, ми знімемо це з тебе. Майже готово. Трум-трік! Фух, а тепер час приймати ліки. О, дякую! Можемо із цим щось вдіяти. Чудово! Відправимо її всередину. Тривога! В нас сторонні! Хочеш, ховайся! Ха-ха! Оу, є! Чудове місце! Так гучно! Просто нестерпно! Чудова тусовка! Отак! Я більше цього не годна витримати. В мене ідея. Я з ним миттю розберуся. Що це? Обернися. Тут хтось є? Трум-трік! Я його схопила. Фух! Випустіть мене! Тримай його. Це його заспокоїть. А, відпусти! Він мене зжере! Бувай! Загроза минула. І не повертайтесь. Ова, ти наша захисниця. Дякую. Така спека. Випий трохи. Дякую. Чудово. До речі, нашому будиночку не завадить яблучко. Саме тут є місце. Ідея. Чи допоможеш? Спершу треба намалювати ескіз. Крутезно! Схоже, чи не так? Ага! Готово! Тепер обтягнемо каркас червоною тканиною і закріпимо. Для надання об'єму можна додати трохи набивки. Допоможеш? А вже ж! Чудово! Неймовірно, нам вдалося! Будиночку тобі дуже личить! Чогось ще бракує? Ось, комірця та краватки! Чудово! Трум-трік! О, так гарно! Мені теж подобається! Треба захистити будиночок, як щодо жала! А це слушна ідея! А вже ж! Я миттю повернуся! Треба знайти матеріали! О, ні! Ха-ха! Припини! А як щодо торта? Хе-хе!
Що ти накоїв? Ха, оце так обличчя. Сміх та й годі. А що тут? Сміття. Благаю, припини. Годі. О, міс Делайт. Що трапилося, Люба? Благаю, врятуйте мене від Хаггі. Довірце мені, я розберуся. Маю й для нього подаруночок. Ого, ось готово. Залишився хіба бантик. Ви крутезно придумали. Він ні про що не здогадається. Трум-трік. Пастку встановлено. О, ще подарунки. Може, тут маємо щось цікавеньке? Поглянемо. О, треба бігти. Добряче видали йому про чухана. Надалі він до тебе не поткнеться. І зі святом тебе. Дякую, міс Делайт. Зачекай. Це тобі. О, крутезно. Дякую. Прошу, Люба. Гарного дня. О, можна повертатись. Трум-трік! Привіт, крихітко. Поглянь, що маю. Тепер наш будиночок зможе себе захистити. О, але без шипів це просто указка. Точно. Зараз я додам кілька деталей. Крихітко, ти лиш поглянь. Ова, круте знежало! Просто як у тебе. Крихітко. Так, так, так. Ось ви й попалися. О, ні. Що з вами? Міс Делайт, прокиньтеся. Ха-ха, час пограти. Поглянемо, як вам це сподобається. Прокиньтеся, міс Делайт. Загроза. Трум-трік. Ого, що це було? Трясся, як це сталося? Час мастити п'яте салом. Прокиньтеся. Ой, я що, заснула? Моя бідолашна лапка. Я вам цього не подарую. Вам гаплик. Друзі, ну ми провчимо цих вискочок. Ага, не думайте, що зможете нас подолати. О, ні. Час братися до справи. Жало до роботи. Благаю, годі. Бійками нічого не можна вирішити. Будиночку, допоможи мені всіх помирити. Гаразд, крихітко. Трум-трік. Погляньте, тут є подарунки для всіх. Тримайте. Справді? Дякую. Дуже приємно. Ага. Бачив? Він такий милий. Так, залишилося ще три. Я наступний. Завжди ця пастка. Трясся. Тримай, друже. Дякую. Ще один готовий. Бачив, який маю подарунок. Та зупинись ти! Кетнеп, і для тебе дещо маю. Віддай, мені не потрібні ваші подарунки, збагнули? А! Ха-ха, то ти сам напросився. Це не смішно. Гадаю, тобі час іти. Хоч би пощастило. Ха-ха, що ти накоїла? Ми ж повинні були з ними потоваришувати. О, то й гаразд. Цікаво, що мені випаде. Ой, що це? Кетнепе? Це ти? Оце тобі дісталося. Будь ласка, не облиш мене. Зачекай. Я тебе не відпущу. Ого, має ще одне життя. Ура, ми зробили це. Я така рада. Ой, де сховався останній? О, ні, не можна дозволити їй дістатися, Кетнеп. Що ж, привіт. Ось ти де. Нічого не вдасться. Біжімо. Хочіш. Не паси там задніх. Фух, відірвалися. Крихітко, я така рада нашій зустрічі. Чи ти допоможеш мені також стати кетнепом? О, а вже ж. Я навіть дещо знайшла для цього. Поглянь, аби врятуватися від Делайт, треба пройти гру. На клітинках може випасти будь-що. Втім, я впевнена, що ми можемо здолати її. Тут немає жодних варіантів. Тоді почнімо. Згодна. Чи мені кинути кубик? Зараз моя черга. А, то тримай. Трум-трік, маю один. Цікаво, що там випаде. Чули? Тільки їх не вистачало. А, допоможи мені. Зачекай. Ще й павуки?
це так гидота? Ага, це остання. Ого, такі сильнющі. Ну, я допоможу. Чудово, нас врятовано. Весело вам. Так, ми впоралися. Чудова робота. Що це таке? Наша винагорода? Ува, вушка як у тебе. Суперово. Тепер мій кидок. Трум-трік. Оу. Це вкрай несподівано. Ага, ось ти й попалася. О, ні, тільки не вона. А, біжімо. Так, з вухами все добре. Треба сховатися. Тут вона мене не знайде. О-оу. Той куди ви всі поділися? Дуже моторошно. О, знайшла. Що ж діяти? О, а вже ж це вихід. Попалася. Що це таке? Було близько. Гаразд. Зараз мій хід. Трум-трік. Ага, то що тепер? Оп, де би його взяти? Чудово! А мені пасує. О, ні! О, привіт, крихітко! Катнеп! Ура, привіт! Ходімо звідси. Що? Я їх чула. Від мене не втечете. Так, це було весело. Нема коли веселитися. Нам треба пройти гру. Трум-трік. Ура, я йду на два. Один, два. О, ні. Зараз загорюся. Ховайся. Куди ж мені подітися, Леле? Як нам звідси вибратися? Я щонебудь зметикую. Крихітко. Я тут. Треба зробити наступний хід. Ага, я тебе зрозуміла. Ауч, дуже гаряче. Мені потрібен захист. Спробуємо. Оу, це не так просто, як здається. А, треба втриматися. О, ні. Фух, гаразд. Треба більше подушок. Ех, тепер я, напевне, впораюся. Чудово, я на місці. Трум. Ой, зараз же твій хід. Ти мені кубик. Ага, лови. Так, трум-трік. Нарешті. Ти така молодець. Поглянь. Гадаю, Догдею потрібна допомога. О, ні. Гадаю, нам варто його врятувати. Випустіть мене. Хочеш. Ой, що трапилося? Сигналізація? Не можна торкатися. Я знаю. Спробуймо зняти його резинками. Крихітко. Нарешті знайшла. Ми можемо скористатися цим. О, суперово. Я перша. Трум-трік. Гадаю, не надто помічне. Не хвилюйся. Я зроблю, що зможу. Ну от, нема питань. Я зіб'ю його. Дякую. Так, це рукавички? Крутизно! Мр-мяу! Зараз мій хід! Трум-трік! Хай щастить! Куди ж він відлетів? Ось ти де! Що там цього разу? Мамі? Що це означає? О, це ж вона! Час розібратися з тобою, Кетнеп! Я зітру тебе звідси! Як крейду з дошки! О, ні! Моя рукавичка! Що це таке? Ха-ха! То й куди ж ти? Не торкайся! Ноги мені ще потрібні! Ніяк не вибратися! Трясця! Не переслідує? У мене виникла ідея! Аго, мамі! Бе-бе-бе! Не дратуй мене! Не дістанеш, не дістанеш! Ха, наздожени! Не можу поворухнутися! Так тобі й треба! До речі, а ось і мій приз! Маю ідею! Що ти вже надумала? Крихітці, очевидь, не вистачає місяця. Прикрасимо глітером. Трум-трік! Краса! Така миленька, їй точно сподобається. Я би й сама таке носила. О, мамі зникла. Прощавай, мамі. Треба показати це дитині. Трум-трік! Ого, це мені? Дякую. Тепер твій хід. Чудово! Трум-трік! Два! Слід зробити мейк!
Але до чого тут плющ? Ой-ой, мене щось схопило. Тільки не це. Ще й мить треба зробити. У нас обмаль часу. Треба поквапитися. Мені все вдасться. Дружбо, спершу ми зробимо стрілки. Так швидко спливає час. Не ворушись. Ай, вона мене схопила. Не можу поворухнутися. Ого, не чіпайте мене. Тут не втримайся. Арр. Ого, гострющі зуби. Ой, не можна відриватися. А, що це? Рр. Ого, не заважай. Набридла. Треба дотягнутися до крихітки. Хочеш? Ми встигли. Так, ми вільні. Дай 5. Ну як я тобі? Пречудово. Хоча, знаєш, чогось ще бракує. Ти, напевно, про мій костюм. Ну, ми виготовимо новий. А вже ж, вперед! Ого, що це зі грою? Ой, все саме по собі вдалося. То й що тепер? Грати? Що би це означало? Так дивно. О, ні, як звідси вибратися? Я в пасті. Мене так просто не стримати. Ох, а вони міцні. Звідси має бути вихід. О, можливо, це мій шанс? Погляньмо. Це ж набір Фредді. Варто спробувати. Клеїмо його сюди. Тепер ноги. Ага, готово. Залишилася лише голова. Наразі нічого не відбувається. Оу! Арр, що це з моєю головою? Чому вона крива? Вибач, зараз виправлю. То як? Краще? О, значно краще. Я рада. Як нам звідси вибратися? Грати не відчиняються. Бачиш, що вдіяти? Гадки не маю. Спробуй розірвати. Ти ж сильний. Зачекай, у мене виникла ідея. Пустіть. Зараз ночуватиметься в мене. Трум-трік. Я не сумнівалась щодо тебе. Дякую, ведмедику. Фух, нарешті воля. О, ні, тільки не це. Кетне, бдій що-небудь. Крихітко. Хоч ж не можна зводити з неї очей. Я ж казала, ми в калепі. Ну ж, бо відвернися. Треба якось відвернути її увагу. Може, так вдасться? Ще жоден не встояв перед телевізором. Крихітко, маю план. Гаразд, трум-трік. О, мій улюблений мультик. Чудово. Що? Звідки ці перешкоди? Гаразд. Я щось не так зробила? Як повернути все назад? Друзі, допоможіть мені. Поставте вподобайку під цим відео, щоб зарядити пульт. Тоді я зможу врятувати дитину. Чи ви допоможете? Нам дуже потрібні вподобайки. Будь ласочка, друзі, наш порятунок у ваших руках. Вдалося. О, все повернулося. Ах, гадала, що пропущу. Чудово, треба бігти, доки вона не прийшла до тями. Фух, час зробити свій хід. Продовжимо. Ага, трум-трік. Маю 1. Чудово. Хай. А що він тут забув? А, рятуйте! Ти вважаєш, це він? О-оу. Ха-ха, від мене не вдасться втекти. Біжімо, хочеш, ховайся до шапки. Там він тебе не знайде. А що вдіяти мені? Прошу. А, тут зайнято. Отакої. Вибач, займу сусідню. Агов, де ви поділися? О, а що тут маємо? Кубик теплий. Вони, вочевидь, десь тут. Га, виходьте, я все одно вас знайду. Що за псих? Треба відвернути його увагу. Агов, хай. Га, ані руш. Годі грати зі мною в схованки. Що? Як це можливо? Агов, прощавай. Я не дозволю втекти. Агов, ані руш. Я тут. Спізнився. Чому стовбичиш? Аго, лови! То ти тут? А! О! Так, то ми пройшли? Поглянь, що я знайшла. Чудово. Мають непоганий вигляд. Приміряти? А мені личить. Продовжимо гру. Зараз мій хід. Я страшенно хвилююсь. Трум-трік. Три? О, що це могло би означати? Це ж я! Тільки не це! О, ні! Аго, не плач, Кетнепи! Тримай моє вушка! Ні, залиш їх собі! Ти мусиш здолати міс Делайт! Зараз мій хід! Може, я все виправлю? Я дуже сподіваюся! Крихітку, поглянь! А, міс Делайт! Скучили негідниці!
Я не віддам тебе їй! Тримайся, крихітко! Сюрприз! А? Що? То що ти? Мені залишилося привітати тільки тебе. Тримай. Ого, дякую. А як щодо списку? Тепер я привітала останнього. Все, відкривай подарунок, хочеш. Так, тут ще одна гра. Може, зіграємо? А ось і фігурка для вас. Ова, це ж Догдей. Хочеш, став на старт. А вже ж, почнімо гру. О, що це? Ва, як я тут опинилася? Моллі, рада, що з тобою все добре. І я. Може, пограєш із нами? Я не проти. Трум-трік. Чи я все правильно зробила? Що ж, допоможемо дівчаткам? Ага. Прибираємо зайве і переходимо до мейку. А ким я буду? Зачекай, зараз все побачиш на власні очі. О, так миленько. Мені подобається. Просто суперово. Ну, продовжимо. Тепер нам потрібні лапки-рукавички. То як нам їх зробити? Я знаю, довірся мені. Сподіваюся, їй вдасться. А, ось вони. Хіба ж я не геніальна? Я знаю, в мене теж такі є. Час шити. Згодна? Ще пак. Але спершу треба вирізати форму. Треба поквапитися. Ти лиш поглянь. Ага, я теж таке зробила. Дай 5. Ой, гаразд, ходімо. Тепер я кину кубик. Трум-трік. Так. А що це? Схоже на челенджі з туалетним папером. Ходімо, спробуємо. Поглянь, сила селена призів. Цур я перша. Треба дотягнути стаканчик до зворотного боку столу. О, стривайте. Я виграла Скітлз! Приз мій! Гадай, мені неабияк поталанило! Я обожнюю Скітлз! Ой, моє волосся! Маю ідею! Спробуємо жовтий! Ого, працює! Я знаю! Мені потрібен фіолетовий! Нужбо! О, те, що треба! Мені дуже подобається! Тепер ти! Крутезно! Гадаю, я заслужила трохи молочка. Ах, такі миленькі вушка. Гаразд, я також спробую. О, морквина. Погризу трішечки. А, що відбувається? О, ні, це не ті вуха. Треба це виправляти. Так, а що ж за приз? О, це гаджет для кісок. Молодець, Кет. Ти лиш поглянь на це укладання. Хіба не краса? Спробуй ще дещо. Гадаю, кіски пасуватимуть до мого образу. Чудово, мені подобається. Ого, навіть вушка змінилися. Просто суперово. Як тобі? Маєш неперевершений вигляд. О, і кісточка на закуску. Ходімо, ми ще не завершили. Що ж, тепер мій хід. Трум-трік. О, як там мої дівчата? Поглянемо. Ура! Ми виграли! Чудово! Дзузьки, я вам не дозволю! О, тримайся, Кет! О, тільки не це! А я так сподівалася! Ця міс Делайт вже остогиділа! Ну, ми поглянемо, що нам випало. Виходу немає. Друзі, допоможіть нам, будь ласка! Поставте вподобайку, щоб ми могли продовжити наше випробування. Ну ж би, ще трохи. Не вистачає зовсім трішечки. Будь ласка, поставте вподобайку. Ми на вас розраховуємо. Ура! Ви такі молодці! Ковтинка! Це для мене. Але де її взяти? Ого, поглянь, я митцю. Чи я можу допомогти? Ага, чи можеш мене обвести? Нема питань. Так і лежи. Так слушно, ти зматикувала? Зачекай, я майже завершила. Чудово. Тепер, коли є мірки, можна вирізувати. Вдалося. Маю лекало. О, Кет, що це? Фарбник. Але незвичайний. Хочеш спробувати? Лише кілька крапель і готово. Крутезно, дякую. Додам трохи хутра. Трум-трік! Прикрасимо наш топ.
ще й на рукавах. Така краса. Все ще чогось бракує. О, просто ідеально. Тепер чудово. Приміряємо. Так, маєш приголомшливий вигляд. О, так, мені теж подобається. Продовжимо гру. Трум-трік. Мій хід. Світлофор? Якось дивно. Екран засвітився. Гадаю, час потанцювати. Тільки де саме? А, ось де платформи. Тепер можна спробувати. Чудово! Сподіваюся, мені вдасться. Все-таки ча-ча-ча знадобився. О, так. Ага, вперед, Кет. Я вірю в тебе. Ти всіх подолаєш. Дякую, Моллі. Стараюся щосили. То що, чи я пройшла? Ура, я перемогла. Танець переможця. Ого, а це ще що таке? Привіт, друзі. Приз має бути десь тут. Ова, дуже гарно. Такий комбінезон. Вже й кортить приміряти. О, то як я тобі? Тобі так пасує. Мяу, дякую. Ти лиш поглянь, ми пройшли завдання. Тепер моя черга. Трум-трік. 4. Вперед, Кетнеп. Кет, що там? Утіш сюди. Шорти мають бути тут. Отже, мені треба потрапити всередину? Ага, ну ж, болісь. Гаразд. Ага, час для магії. Ха-ха-ха. Я на місці. Кет, не лякай. Ха-ха-ха. Мені лячно. А, вдавилася. А тепер, ну, ми почаклуємо. Трум-трік, а як? Аго, прибери його геть. Ой, вибач. Спробуємо ще раз. Трум-трік! О, тепер те, що треба. Має причудовий вигляд. Можна тепер я? Гадаю, вона погано на тебе впливає. О, я зараз принесу. Тримай. О, хороший песик. І за вушком почухай. Ще, ще. Тепер мій хід. Цікаво, що випаде цього разу. Трум-трік! 2? Чудово! Мені би теж не завадив чокер. Де його дістати? Ха-ха, ну, ми повеселимося. Поглянь, Моллі. Піймай зайчика. Іди, ну, сюди. Що? Зараз зловлю. Ані руш. Я впіймала його. Ти така кумедна. Не може бути. Я ж казала, це тобі. Нічого собі. Дякую. З цього буде чудовий чокер. Вперед, термопістолете. Приклеїмо кілька яскравих намистин. Гадаю, гарно вдалося. Поглянь, що я знайшла. Дякую, подружко. Додамо ланцюжок. Його також проклеїмо. Просто приголомшливо. Мій чокер готовий. Такий гарнющий. Я ж казала, мені теж такий потрібен. Поглянемо. Можна взяти. Рр, це мій. Чи тобі шкода? Не спопися. Не віддам. Так. Чудово. Ауч, моя голова. Тобі личить. Надіну й свій. Ха, хіба ж не красуня? Подружки, зачекай, що це на тобі? Це нікуди не годиться. А що не так? Зачекай, вона якась дивакувата. Зачекай тут. Ух, вважай тебе врятовано. Вибери собі стильну сорочку. Поглянемо, що маємо. Ого, гадаю, це нічогеньке. Хоча ні. Це теж не те. Ні. То що? Ой, пильнуй. Це все не те. Мені потрібна найкраща. Аго, Кет. Оу. Це все? О, вона просто ідеальна! Рятуйте! Мені нема чим дихати! Цей колір мені дуже пасуватиме. Що ж, до роботи! Так густо! Вперед! Повний відпад! Моллі, що з тобою?
витягни мене звідси! Зачекай, я ще не завершила. Мені потрібні колготки. І, гадаю, я знаю, як їх зробити. Ні, не треба! О! О, хоча не так вже й погано. Та що, суперово чи не так? Тепер я викопана догдей. Хочеш за мною? Тепер мій кидок. Тром-трік. Ну ж бо. Так, мені потрібні капці. То ну, ми зробимо їх. О, так, ти будеш наступною. Ау, дівчата, дивіться сюди. І підкоряйтеся. Так, господине. Дзузьки, не спрацює. Молі, чи з тобою все добре? Ого, що з тобою? Знайти дитину. Привезти до міс Делайт. Трум-трік. Ха, я прийшла по тебе. Ти потрібна міс Делайт, тому ти підеш зі мною. Так страшно. А де наша маленька гостя? Он де? Ні. Чи осьо? Трястя, куди ж вона поділася? Я розшукаю тебе. О, ні, я гадала, він не повернеться. Сподіваюся, бодай тут він мене не знайде. Що ж вдіяти, Кісі? О, так просторо. Не дай йому тебе розшукати. Я самотужки з ним розберусь. Здається, не помітив. Ну, привіт! Ха-ха-ха! О, ні, що це за газ? Щось мені зле. О! Ха-ха! То це й усе? Ай, припини! Хоч би добратися до зброї. Я би з ним миттю розібралася. Я тебе зрозуміла. Тримай! Кегля? Ні, інша зброя. Гаразд, зараз дам. Курку чи що? Це знову не те. Так, стривай. А, щось трапилося? Що це ти робиш? Я ж просила зброю. Ось вона. Як ти могла не побачити? Так би відразу і сказала. Продовжимо. Ну ж бо. Залюбки. А-а-а! Отже це? Тримай, Кісі. Клубок? Та ти знущаєшся? О, клубок. Зараз зловлю. Що? Невже спрацювало? Ага. Ух, це було близько. Кетнепе? Мяу. Залишу тебе. Молодець, мала. Ура, Кісі, повертайся мерщій. Іду. Не так швидко. О, ні. Аби хоч помітив. Я знову встрою.